Друзі, всім привіт! Сьогодні вам розповім, як зробити п'яну кукурузу, батон отвалі, п'яну кукурузу швидко і, саме головне, робочий варіант. І так, ми взяли кукурузу, от наша кукуруза. От, вона вже замочена. В даній ситуації кукуруза стояла троє суток. Старенька просто. От, все в залежності від сорта і молодості кукурузи можна буде стояти. Як определити, що кукуруза наша вже готова? От, це вже кукуруза настояна. Видите, да, така пеночка стоїть. От, значить, беремо нашу кукурузу. Вона вже починає в воді бродити. От, ой. От, взяли кукурузку і розкусуємо її. Розкусили. Якщо вона внутрі у нас влажна, значить готова. Якщо не влажна, значить треба її ще постояти. В принципі, кукуруза наша настоялася. І так, після того, як наша кукуруза настоялася, ставимо на вогонь, будемо готувати кукурузу. Варити кукурузу треба рівно до того часу, поки вона не почне розкриватися. По поводу води. Якщо кукуруза у вас простояла 2-3 суток і ви понюхали запах її води цієї, якщо запах кислий, рекомендую слить і потім додати свіжої нормальної води. Починаємо варити кукурузу. Поки наша кукуруза починає потихоньку варитись, в наш бутиль, який ми будемо використовувати, висипаємо от таку пачку сухих дрожджей. Я використовую іменно таку. От. Сюди, йоканий бабай, висипаємо приблизно столову ложку. І додаємо приблизно 3-4 ложки столових сахару в бутилочку нашу. І так, готово. Дрожжі з сахаром в перемішку он лежать. Тепер осталось дочекатися, поки звариться наша кукуруза. І так, в принципі, вже є розкриваюча кукуруза. От, видно її. Це можна вже вважати на те, щоб кукурузка готова. Чуть ли не в кожному підйомі ложечкою є розкрита кукурузка. От, взяв дві кукурузинки. От цей кусочок кукурузки просто надкусить по центру. Якщо воно легко розкусується, значить кукуруза готова. О, от я розкусив і отлично готова кукуруза. Беремо другий кусочок. То же саме. Готово. Тепер нашу от цю кукурузу винесемо на балкон, оставимо її остивати. І от наша кукуруза стоїть на балконі, остиває. І стоїмо, ждемо, поки воно остине. Коли варилася кукуруза, іменно в процесі варення на газовій плиті, можна додати ложку меду. Ложка меду дасть можливість нашій кукурузі мати більш ярко виражений запах. Після того, як наша кукурузка з вами остила, от будемо наповняти нашу 5-літрову бутилочку. О, для чого, щоб вона остила? Ну, банально, щоб просто не розплавила пластик. Так що можна зараз брати ложку і от цю горловину засипати кукурузу. Поїхали. Після того, як ви оцю всю кукурузку пересипали, юшку, яка варилася, переливаємо сюди. В обов'язковому порядку. От наша кукурузка готова. Беремо кришечку нашу, закриваємо. Опа, закрили. От наша кукурузка. І треба тепер зболтати, щоб оце все, що на дні сухого теста, от це на дні сухого теста з сахаром перемішалося. Оп, наша нова партія п'яної кукурузи готова. Це стара партія п'яної кукурузи. Як определиться, що вона кукуруза готова, а яка не готова? Якщо уважно подивитись на ці дві кукурузи, то от видно, сироп є такий уже образувався. Він такий білий аж прям. От, це вже готово. От. І видно, газики йдуть повним ходом. Ну, видите, да, сироп, який вже білий. Це означає, що вже готово. По верхньому признаку, якщо подивитися, бачите, яка пеніста становиться водичка. От, і вона булькотить. А тут ні. В цьому теж відрізняється, коли готова, коли не готова. Плюс,
Один із признаків, що готова, коли відкриваєте кришку, понюхати, запах буде виражений хлібного кваса. Это уже готово. Маленький совет. Кришку плотно не закривати. Чому? Бо як рване, мало не покажеться. От слухайте внимательно, це всього час постояло. О, покажу, що на нього зараз кліє. Ребят, пока... Хороший. Пока там настраивався, от взяла, був паровоз тільки що опять. Погнал, ух, а третяки. Вот это и я понимаю, поросенок. Вот, а це кило на два где-то, да. Стабильно. Да, пузатый, да. Наївся, наївся крепко, я тебе скажу. О, за нижнюю губу. За нижнюю губу, значит, пьяна кукуруза работа. Вот такая нехитрая приманка. Пробуйте, робіть, у вас все получится и будут гарні трофеи. Всем удачной рыбалки.